Дуже ми хотіли навчитися сортувати сміття одного разу з Лізою і почали це робити, і е, у нас не вийшло. Ми почали сортувати. Ми одного разу з'їздили, так як у нас немає авто а в Києві це далеко. І від метро це далеко довелося взяти таксі і тому їхати на таксі зі сміттям, там вигружати. Це плюс кошти, плюс таксі, це викид теж виходить газу. І тому ми вирішили, що це не зовсім наша схема. І поки немає більш зручнішого сортування, ми сортуємо, ми відбираємо пластик, його в місті одному. Складаємо, що коли його буде вже накоплено багато, то ми його однією партією завеземо саме пластик. а Прямо таке сортування до мікроелементів, такого у нас немає. Що ми зробили? Ми просто е скорочуємо споживання. Це коли ти йдеш в супермаркет, то не обов'язково брати ну, взагалі не беремо кульочки, от е нічого страшного, коли е на касі, звичайно, жінка так трошки спочатку: ну, чого ви ці мандаріни розкидали по цій касі? Ну, бо ти просто їх береш в руку, висипаєш, і вона її на касу, потім туди йти, в свій якийсь е мішечок забираєш в театральному середовищі. Я думаю, що це теж, можливо, декорація, яка була зібрана своїми руками. Е, і, і те саме в мене із якихось залишків можна придумати якусь штуку, і це теж втор, якби можна перетворити сміття в творчість. Можна і так. Е, картон, картон не потрібно викидати його, потрібно вирізати, щось з нього робити. Якось в такому стосовно сміття. Я думаю, що це якась свідомість. З ким поведешся, від того й наберешся. Так сталося, що усі люди, до прикладу, які люблять лінча і джармуша, логічним завершенням є те, що вони сортують сміття. Ну так сталося. Чомусь, до прикладу, їм подобаються такі режисери, тому вони підписані на схожі пабліки, і ці пабліки саме формують цю соціальну таку направленість. І якось так сталося, що наш, наше оточення це логічним і є те, що саме. Потрібно сортувати сміття, коли ти йдеш кудись на природу і бачиш кучу сміття, і ти розумієш, що це розростається, коли ти приймаєш участь в якихось екофестивалях, там у Вінниці, до прикладу, є екофестиваль, де це все розповідається, це неможливо просто ігнорувати, коли навколо якісь штуки, і ти розумієш, що, по-перше, це потрібно, по-друге, це весело, і по-третє, це сучасно і якось дивно це ігнорувати. Якщо тобі подобається Джармуш лінч, то скоріш за все якось так сталося, що тобі подобається якийсь трошки інший кінематограф, не Тому ти будеш підписані на якісь пабліки, які не на пабліки, які не бояться втратити аудиторію. А у тих, яка своя нішева аудиторія. Це не штука, тому не штуки диктують більш свобо... більше свободи в них, тому що вони не бояться втратити якогось свого глядача. Тому вони можуть казати якісь кардинальні речі стосовно того, що контактні за це погано, що е, сортування е, потрібно робити, що сонячна енергія це гарно, що бензин і. Ну коротше, всі такі штуки вони не бояться цього. Є якась субкультура, і в цілому на якусь субкультуру навішуються якісь певні соціальні цінності, а в, яких суб... в якихось культурах воно ігнорується. Якось так. Так, фігурує атмосферою, воно відчувається в творчості, тобто не можна сказати, що це пряма. Е... Диктація цих там цінностей там зі сцени не можна сказати, але можна сказати, що так чи інакше певні жарти побудовані таким чином, що ти розумієш, що сортувати це добре, не сортувати це погано. Що е, викидати сміття просто на вулиці це погано, його е, викидати в правильні місця на втор переробку це правильно. Все ж таки, є сміття нематеріальне, і мені здається, що це теж іде однією з цих. Соціальних направленостей, сміття, на мою думку, це якісь злі речі, які є в соціумі і які ігнорують. Так як ми йдемо в ліс, до прикладу, і бачимо, що там лежить якась пляшка, там лежить якісь. Інше, не знаю, вибивачка для коврів, Ну, може, вона не так називається. Неважливо. Коротше, куча сміття. І ти йдеш в ліс, ти його ігноруєш. Так само і в соціумі ти йдеш, і до прикладу, тут онлайн казино, тут мікрозайми, які тебе зроблять бідняком, тут контактні зоопарки. Тут зараз ось приїжджав на таксі, і на сфотографуйтесь чи покатаєтесь на кабилках. На кониках. Ну, це, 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 це сміття. І з цим, до прикладу, я хотів би боротися. По сміттю вектор зрозумілий, але мене більш лякає це. До прикладу, сміття нематеріальне. Е, тому і його не потрібно сортувати. його Просто треба говорити, що це сміття і щоб його було менше. Дельфінарії туди ж. Я думаю, що це супер дієво, що це один із основних. Е, Важелів та механізмів, за допомогою яких можна зробити так, щоб до людей доходило до свідомості те, що це потрібно робити, те, що це правильно. Ну, можливо, це якась така утопічна штука, але якщо ти займаєшся творчістю, то ти віддаєш повну душу в цю творчість, і ти, якби твоя ціль не комерційна якась вигода, а саме те, що ти вважаєш, те, що ти. Розумієш те, що тобі здається правильним, ти це віддаєш творчість, і якщо ця творчість дійсно зроблена із повною, ну може, це така якась метафізична штука, але якщо із любов'ю, то глядач це відчуває і він розуміє, що ти. Не хочеш це робити просто, бо так треба. Що ти робиш, тому що тебе це болить. І ця біль, мені здається, легше передається саме через контакт. І задача творчості, мені здається, трошки розшатати людину. І так. Як... Ну, так, ну, алло <laughs> людина, алло? І він так: о, що таке? І ти такий, контактні зоопарки це тупо. І він такий, о, дякую, дякую, велике. От, і, ну, і я про емоційне розшатування, там, якщо це вистава, чи якщо це якась картина, чи якщо це якийсь перформанс, ем, сам бачив, як. Завдяки перформансам, завдяки там, марш за тварин, це все якось краще доходить до людей, чим просто, до прикладу, якісь там сторіс, де написано, що це погано. Краще через творчість, і я вважаю, що це супер механізм. Коли я перестав сортувати сміття через те, що просто і я такий блін. Напевно, про це говорити не варто нікому. Але мені здається, що в цього немає нічого страшного. Ну тобто, це теж один із таких е, має бути цінностей, що якщо в тебе не виходить сортувати сміття по якійсь причині, тому що в тебе там різний графік, тому що ти е, далеко в тебе немає автомобіля, тобі просто впадло. Е, ти не маєш цього боятись, ти маєш це говорити. І при цьому ти повинен розуміти, що сортування це гарна штука, але не боятися говорити, що в тебе не виходить по якійсь причині це робити, і знаходити якісь рішення, як зробити так, щоб не сортувати сміття, але робити інші, якісь для екології, для світу. Гарні речі. Якось мені було соромно, що я такий буду сортувати сміття. Потім в мене не вийшло, і я потім так зашарівся. І думаю: ну напевне, навіть я не маю тепер говорити, що потрібно сортувати сміття. А, да ні. Потрібно і то, що я не сортую сміття, це тупо. А хто сортує сміття це здорово. Пожму руку і буду робити все можливе для того, щоб і в мене вийшло сортувати сміття. Але я такий: ну добре, тоді я буду боротись і з контактними зоопарками і з дільфінаріями. От і годувати бездомних тварин, і не звертати увагу на бездомних на безхатяк, до прикладу і їм якось допомагати. А ще буду по можливості з лісу забирати якісь сміття. От. І будь Як будь то ти такий, ну не сортуєш, зроби щось інше. Але боятись там прям нічого страшного. Ну, якби мій посил. В тому, що не треба говорити комусь не сортуєш, все, ти не в нашій касті. Найвища цінність це любити всіх і за допомогою саме любові пояснювати і притягувати людей, а не хейтом, що ти лох.